на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що перед мікрофоном для вас працює Світлана Вовк, за операторським пультом Любов Таран. Хто щойно до нас долучився, ми кажемо, звісно, вам доброго ранку. І хочемо нагадати, що у цю годину ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код міста 0500. 12. І сьогодні наша тема – це сезонна алергія. Яка вікова категорія найбільш вразлива до цієї хвороби та як полегшити існування у цей період? Будемо розбиратися сьогодні з цим з гостею нашої студії. Сьогодні до нас завітала лікар-алерголог Анна Моначин. Я вітаю вас. Доброго ранку. Пані Анно, скажіть, будь ласка, я не могла не запитати, ця хвороба, це ж правильно, це ж хвороба в нас все ж таки? Так, так. Вона якось стосується і вас, ось вам довелося з нею зіткатися, окрім того, що ось на роботі? Ну, взагалі-то так. У мене теж є проблема з цією патологією, тому що я маю алергічний рініт сезонний, саме на цю амброзію злощасну, яка проростає в нашому регіоні. І так, як і мої пацієнти, я отримую терапію і розумію своїх пацієнтів, як ніхто. Але, мабуть, вам все ж таки трохи легше, тому що ви можете собі допомогти самі щось десь порадити, так? А ось як часто взагалі звертаються миколаївці з цією проблемою? Взагалі дуже часто. Дуже часто, але чомусь люди вважають, що треба звернутися в саме пік сезону, а не заздалегідь для того, щоб вирішити цю проблему, і сезон пройшов би набагато спокійніше, ніж би він пройшов, якщо ми не підготувалися. Тому взагалі так, дуже багато звертається і дітей, і дорослі. Ну, це на сьогодні актуальна проблема. Ви зазначили, що чомусь звертаються саме у пік, так, а не заздалегідь. А через які причини, так? Тому що думають, а хай саме пройде, чи, можливо, люди не розуміють, що це алергія таке? Я вважаю, напевно, із-за неопізнаності, тому що розповісти пацієнту про це повинен сімейний лікар, він повинен скоригувати пацієнта для того, щоб він завчасно звернувся. А пацієнт вважає, що він себе дуже гарно почуває з жовтня по березень або по травень, його нічого не турбує, і він не повинен приймати ніякого лікування. А коли настає період цвітіння певної рослинності, тому проявляються симптоми, і пацієнти починають звертатися до алерголога за допомогою. До речі, ось ви зазначили про рослинність та про симптоми. Спочатку пропоную зазначити основні симптоми алергії. І, до речі, чи у кожному віці вона проявляється однаково чи по-різному? Ну, якщо говорити про симптоми алергії взагалі на трави, на пилкові рослини, то найчастіше ми маємо справу з алергічними ринітами, алергічними ринокон'юнктивітами. Це більш в дитячому віці, і більш в дитячому віці взагалі-то і не так складно. Якщо не помиляюсь, то проблема очей вже, так? Так, це йде печія в очах, сльозоточіння, червоні очі, чхання, закладеність носа. Це такі основні симптоми ринокон'юнктивіту. Дітей більш легше проходить ця хвороба, але вже коли більш старші люди, дорослі люди, вона прогресує, вона має такі певні свої відкладення і може розвинутися і бронхіальна астма в людей. Тому чим раніше пацієнт звертається за допомогою до алерголога, тим легше нам вирішити цю проблему. На сьогодні алергія виліковується. Не просто ми знімаємо симптоми алергії, ми лікуємо її. Тому звертайтесь до лікаря, і ми вам допоможемо. Ми маємо телефонний дзвінок від мешканки Миколаєва Анни Охневської, яка зазначає, що страждає на алергію. Пропоную прослухати і потім прокоментувати. З дитинства, я усе життя тільки пам'ятаю, своє дитинство, то була алергія на пух сополиний, потім на цвітіння. Завжди залежувала ніс і пчхала постійно. А дитинство – це з якого віку? Скільки приблизно років тоді було, коли зрозуміли, що це алергія? Як це виявили? Мабуть, це було десь 9-10 років. А як виявили?
пила амброзія, проходжу в спорт, починаю чхати, очі красніють, ну і досі. Я так зрозуміла, що якраз коли була маленькою, то звернулася до лікаря, правильно? Чи це ви самі з батьками звичайно. Це виявили? І самі, а потім до лікаря. Чим рятуєтесь? Чи просто якраз ось перечікуєте цей момент? Перечікую, бо нічого не допомагає мені. Коли пух, то обходжу ту частину міста, щоб не попадали до носа, до обруху. Ну, ось таку історію нам розповіла Анна Хневська. Зазначає, що ось нічого їй не допомагає, тому вона перечікує. Наскільки взагалі є дієвим цей метод перечекати? Хоча попередньо ви вже зазначили, що краще не звертатися у пік, а все ж таки звернутися до лікаря ще раніше. А тут людина взагалі вирішила нічого не робити з цим, скажімо так. Ну, я вважаю, що треба все ж таки звернутися, перечекати це невірний шлях, тому що якщо казати про пух рослини тополя, то це початок, кінець березня. Якщо з березня людина до жовтня може перечекати, я вважаю, що це півроку страждань, воно того не варте. А може тоді, можливо, алергія ось у пані Анни проявляється не весь цей період, а якийсь невеликий проміжок часу якраз цього періоду? Таке взагалі можливо? Таке чи взагалі якісь можливо? Легкі симптоми тільки проявляються? Розумієте, якщо казати про пилкові цвітіння і коли починається у нас респіраторні алергози на цвітіння, то це можна задіти період з кінця березня, коли починає цвісти береза, і закінчити кінцем жовтня, коли закінчує у нас цвісти амброзія. І кожна рослина має свій певний період цвітіння. Є рання весна, є раннє літо, є пізнє літо, коли бур'яни цвітуть. Є середина літа, коли цвітуть і розноситься пилок лугових трав. Рання весна і весна – це більш дерева. Взагалі, то, напевно, в цієї пацієнтки є певні алергени, не завжди є тільки алергія на одну якусь рослину, амброзію, зокрема. Є ще багато інших трав, і, скоріш за все, в цієї пацієнтки є проблема полісенсибілізації. Це, взагалі-то, зв'язано з віком, те питання, яке ви задавали раніше, да? Коли в дитини може бути один алерген, а з віком вони додаються. Додаються, і ми маємо полівалентну алергію, яку складніше лікувати, тяжче лікувати, тому що наслаються багато інших алергенів. Вона може відчувати симптоми весни, а потім може бути певний перерив. Таке затишя, так? Так, так. І потім, коли вже, як вона відмічає, в неї проблема з амброзією, вона може заново відчувати ці симптоми. Але на сьогоднішній день є багато специфічної алергодіагностики, сучасної алергодіагностики, яка на молекулярному рівні допомагає нам виявити істинні мажорні алергени. Більш точно, так? На що саме алергія у людини? Не завжди може бути алергія на тополиний пух, тому що алергія на тополиний пух, сама така, як по собі, вона практично не існує. Є алергічні реакції на пилки, які розносяться разом з тополиним пухом, які розносять ці пилки. А сам тополь, він може навіть і не давати реакції. Для цього нам і більш детальна діагностика і потрібна. І коли ми виявимо цей мажорний істинний алерген, ми вже зможемо цій пацієнтці допомогти, запропонувати їй специфічну імунотерапію, яка складається в веденні більше уже пацієнта специфічно, і вже буде лікування не просто симптоматичне, яке вона собі проводить щосезонно, а це вже лікування на причину і для того, щоб вилікувати її від цієї патології. Ну, тобто, все ж таки, краще не перечекати, так, і звернутися до лікаря. А вже ж. Також маємо дзвінок від Анни Шевченко, яка розповіла, що алергія зачепила її дитину. Я пропоную теж прослухати. Ця хвороба визначили в минулому році. В цьому році їй буде 9. У минулому році ми пройшли обстеження, зробили аналізи.
виявили, що страждаємо алергією, саме на амброзію найбільша чутливість. Але я хочу сказати, що ознаки алергії в неї були і ще й до минулого року, були не настільки виражені. І вже зараз я після аналізу вже можу сказати, що то була алергія дійсно. Так, я не розуміла у попередні роки, що це саме алергія. Але у минулому році було вже настільки погано їй. Спочатку літа в неї була дуже сильна закладеність носа, оцей набряк. Вона взагалі не могла дихати, особливо в горизонтальному положенні, тобто коли лягала спати. Довелося майже все літо сидіти на судинозвужуючих оцих краплях у ніс. І вже наприкінці літа ми здали аналізи, виявили оцю алергію на амброзію. І тут майже кожна третя дитина з моїх знайомих страждає цією сезонною алергією саме на амброзію. Саме в серпні дуже тяжко жити. Uh-huh. І от у Софії завдяки лікуванню цього літа ознак алергії не було аж до вчора. Вчора вона почала тхати, почали виділення з носу з'явилися, трошки закладеність. Ось така історія. Тут вже ми мали нагоду почути, що вже якраз дитину відвели до лікаря і якраз лікують систематично. Але ось знову ж таки зазначають, що, мабуть, розпочався пік сезонної алергії, і дитина почала ось більше чхати, закладати носа і не тільки. Ну, розумієте, лікування було розпочато тільки, ну, розпочато. Якщо ми кажемо о лікуванні, те, яке я казала, це специфічна імунотерапія, яка заключається в введенні алергену нашого, той же амброзії, в маленьких дозах протягом року. Сподіваємося, що це саме ця терапія, цю терапію отримує дитина. Вона починає працювати через хоча б через півроку, через рік, а терапія вона довго тривала, від 3 до 5 років. І якщо дитина тільки в тому році була обстежена в кінці сезону, вона почала приймати терапію. Це тільки початок цього шляху. Так, перший рік вона може дати такі симптоми, але вже вони не будуть такі тяжкі, як були того року. І якщо правильно скоригувати терапію, то дитина перенесе цей сезон більш достойно, ніж був той сезон, а вже на наступний сезон, якщо не кинуть терапію, то взагалі може не відчути цих симптомів. Ось багато хто, як з дорослих, так і з маленьких, так не люблять і не хочуть приймати ліки. Чи можна взагалі щось зробити, чи принаймні полегшити якось цей процес під час сезонної алергії, ось, ну, принаймні у пік? Без ліків? Без ліків. Наскільки це реально? Ну, це дуже складно, тому що пилок, він літає, як би ми не ховалися, сиділи би вдома, але все рівно ми виходимо на вулицю, і нам все рівно приходиться контактувати з алергеном. Ми можемо захищатися, є багато спреїв, які захищають від вдихання пилку, вони... Людина може отримувати ці спреї для того, щоб не давати таку сильну реакцію. Але все рівно антигістамінні препарати повинні бути присутні в даній ситуації, тому що буде тільки ускладнюється перебіг риніту або кон'юктивіту. І потім складніше буде лікувати пацієнта, коли він вже в такому стані, коли симптоми цвітуть в такій стадії, що вже тяжко там деколи приходиться і лягати у стаціонар, щоб допомогти пацієнту. Ось ви зазначили про спреї, а як щодо до рук? Так? Чи можна ось з рук ось перенести цей пилок? Взагалі-то руки менш переносять пилок, більш це наше волосся та одяг. І коли ви виходите на вулицю, після того, як ви вертаєтесь додому, бажано одяг відразу прати, промивати слизові оболонки носа, очей, і за можливістю, якщо це пишні, гарні волоси, за можливістю приймати душ, і для того, щоб змити цей пилок. Руки менш, але теж на руках він може бути, але більш це волосся та одяг.
Так, тобто все ж таки краще, коли прийшли додому, так, то одразу помити і руки, і носа, все ось якраз промити, прочистити, так, а не казати, це не та ну потім. Особливо, коли, ну, є і дорослі такі люди, так, та потім помию, перед їжею, наприклад, і то не точно, а є такі діти, так, щоб їх ще потрібно до цього якраз привчити. Ось, до речі, маємо ще звернення від Алли Ван Девін, вона написала, зараз зацитую, зараз настав період світі тіння амброзії, полині, соняшнику, а у мене страшна алергія на ці трави. Кожен рік, в період з кінця липня до початку листопада, я просто нормально не можу жити. Постійне чхання, свербіше очей, носа, закладеність носа, тяжко дихати. Я алергік із досвідом, вже 13 років лікувалася різними препаратами, робила проби на трави, мені підбирали лікування. Вистачає на пару годин і знову по колу. Єдине, що мені допомогло, це поїздка за кордон, саме в Америку та Туреччину. І я забула, що це таке, але коли повернулася додому, то знову все розпочалося з більшою активністю. Ось така історія. Тобто, я так розумію, що ось ця сезонна алергія, вона залежить, наскільки вона проявляється ще і від клімату, і від самого місця, так, де проживає людина. Так, в Україні взагалі-то більш цвітіння цих сорних трав, ну, враховуючи наш регіон, южний регіон, то ми займаємо перші місця. Це южний регіон по цвітінню цих сорних трав, таких як полинь, амброзія, навіть сонячник або циклохена. Це дуже такі проблемні трави і дуже ведеться багато програм по знищенню цих рослин перед сезоном, але все рівно їх багато проростає, і пацієнти для того, щоб облегшити свій стан, вони виїжджають за кордон в європейські страни, де більш активно ведеться боротьба з цими рослинами, і більш така середа, де їм некомфортно процвітати. Навіть, не той ґрунт, так? Так, не той ґрунт і навіть не той клімат. Навіть Западна Україна наша, вона не така пандемічна з цією проблемою, і люди можуть навіть і туди від'їжджати. Але я ж повторююсь, ми все життя ми не можемо виїжджати за кордон в цей період. Це період дуже тривалий. Не всі можуть заробити. Да, 2-3 місяці проводити в іншій країні дуже складно багатьом нашим жителям держави. Тому я все ж таки рекомендую звертатися до профільного спеціаліста для того, щоб проходити специфічну терапію і вирішити це питання більш глобальним способом. Ну, ось тут, якщо вже і ліки не допомагають, то ось що робити? То специфічна терапія. І вже навіть звернулися. Тобто, і людина написала, що вона вже алергік зі стажем 13 років. Ви розумієте, алергік зі стажем 13 років може на даний момент, на сьогоднішній час, алергія дуже йде в ногу з часом. І кожні півроку з'являється дуже багато варіантів для вирішення цієї проблеми. Дуже багато новинок в веденні пацієнта, новинок в веденні терапії цього пацієнта. І я вважаю, що відчаюватися тут взагалі не стоїть. Треба звертатися, підбирати. Є багато варіантів, як допомогти пацієнту. Ось, не дивлячись на те, що три попередні історії, в якій зазначалось, що якраз зараз в них саме пік, ось з тим, що вони зіштовхнулися з цією проблемою. Ось Андрій Ликсов написав, що якраз цього року полегше, а минулого було набагато гірше. І це теж пов'язано якось, можливо, не обов'язково навіть з цвітіннями, чи просто, можливо, людина вже трохи як пристосувалася до цього. Чи взагалі можна людина пристосуватися до алергії? Ось наскільки це абсурдно. Пристосуватися до алергії тяжко. Якщо є алергічний процес, він буде розвиватися, він буде мати алергічний марш. І пристосування – це просто сенсибілізація пацієнта алергеном. Взагалі-то кожен рік цвітіння, ступінь розносення пилку дуже різна, і тому пацієнт може один рік відчувати її, а 2 роки не відчувати. І раз в 3 роки може більш бути цвітіння, а може бути менш цвітіння. І тому пацієнт може цього року почувати себе трошки краще, а наступного року, коли цвітіння більше, то або клімат більш сухий, і вітру більше, і він розноситься пилку більше, і він може відчувати більше
цього цвітіння. От і все. Але нікуди воно від нього не дінеться, тільки специфічна імунотерапія допоможе цьому пацієнту. Якщо людина буде систематично якраз і підвищувати свій імунітет і до лікаря звертатись, ну і взагалі, скажімо так, буде тут відмінниця у цій справі, чи можна якраз ось наскільки полегшити так собі ось ці симптоми, а взагалі звільнитись від алергії? Чи я це до цього нереально? І веду. Я до цього і веду. Звільнитися можна, не просто полегшити, її можна вилікувати на сьогоднішній день шляхом специфічної імунотерапії. Взагалі специфічна імунотерапія для цього і винайдена. Це введення алергена в малих дозах в організм людини для того, щоб переключити нашу імунну відповідь і пацієнт перестав реагувати на даний алерген. Після проведення курсу цієї терапії пацієнти мають тривалу ремісію від 10 до 15 років. Це суттєво полегшує рівень життя пацієнтів, тому що коли цвіте амброзія протягом 3-4 місяців, пацієнти знижується рівень життя, вони погано себе почувають, головокружіння, зуд і так далі. А це нам допомагає облегшити пацієнту життя і не дає розвиватися нашому алергічному захворюванню надалі до бронхіального астми. Ще є така проблема, коли люди не розуміють, що це алергія, вони починають лікуватися від усього. Так, є таке. Ми лікуємо риносіносіти, ми лікуємо аденоїдіти, ми лікуємо... Окремий кон'юктивіт, той самий вже згаданий. Так, кон'юктивіт, ми лікуємо, просто вважаємо, що ми простили, у нас насморк, нам треба трошечки судинозвужуючі каплі покрапати, все там в нас буде в порядку. Це вже прозвучало, що діти на судинозвужуваннях, але це невірно, тому що ми ще гірше собі робимо, ми можемо собі зробити атрофію сльозових оболонок, і тому, да. Треба більш грамотно підходити до назначення препарату. Але ніяк не вийде перечекати сезон, ніяк не вийде не приймати нічого, тому що тільки системні препарати зможуть допомогти нашим пацієнтам достойно перейти цей період. Ну, тобто, все ж таки, сезонна алергія, вона не залишить байдужими тих людей, які вже страждають, і можуть навіть торкнутися тих людей, які думали, що начебто вони не алергіки, правильно? Так. Тому пропонуюся на завершення нашої з вами розмови нагадати ще раз нашим слухачам, як же ж потрібно берегтися. В першу чергу, якщо є нагода, то хоча б на деякий час змінити географію. Ну, так, всі би так хотіли, десь відпочити і подовше. Ну, принаймні, навіть ви вже зазначили, що ось на Західній Україні клімат так, трохи менше. Вже інакший, так, тому, можливо, там не так буде, якщо якісь родичі або просто ж нагода відпочити або перенести навіть роботу, тому що зараз багато хто працює якраз дистанційно. І що ще ми можемо зробити? Це прийти і приймати душ, вимитися повністю. Так. По-перше, це виїхати. По-друге, це не відвідувати ті місця, де багато рослинності, де дуже вітряно, де багато цього пилку. Степні зони, відпочинок більш у лугових або у полях, або в лісочку. Це взагалі то для таких пацієнтів треба утримуватись. І коли ми приходимо додому, провести повний душ, туалет. Для того, щоб змити, для дорослих, так і для малих. Змити цю пильцю. Ну і, мабуть, ще для дорослих буде дуже актуальним це звільнитися від шкідливих звичок, принаймні, хоча б на деякий час. Можливо, їм це якось взагалі, полегшить. Це взагалі тема така дуже складна. І якщо у алергіка є ще шкідливі звички, то ще йому, знаєте, вдвічі не пощастило. Тому протікання цієї алергії буде вдвічі складніше. Ще складніше. Ну, це якраз привід задуматися нашим слухачам, хто з цим зіштовхнувся і не хоче боротися зі своїми шкідливими звичками. Пані Ано, я дякую за те, що завітали та розповіли таку дуже актуальну в наш час інформацію. Я сподіваюся, що вона обов'язково стане комусь в нагоді, і люди будуть більш бережливо ставитися до свого здоров'я. Я дякую вам, бажаю вам гарного дня. 100% енергії ранку.